Доброго вечора, шановні колеги. Рада зустрічі нашій такій у вебінарі. Сподіваюся на таку взаємовигідну, конструктивну співпрацю з вами. Поговоримо ми з вами сьогодні про навчання грамоти в добуквений період. І розпочнемо з того, що всім нам відомо, що вивчення української мови в початковій школі розпочинається саме в першому класі із такого курсу, який ми називаємо навчання грамоти. Це такий важливий етап навчання грамоти, такий важливий етап у формуванні особистості молодшого школяра, тому що в процесі навчання грамоти розпочинається формування і ключових, і предметних компетентностей, і саме в цей період першокласники оволодівають базовими навичками читання, письма, які є основою для подальшої освіти. Звичайно, ми, педагоги, повинні дбати про таку організацію процесу навчання грамоти, щоб освітнє середовище, методи, прийоми, засоби, форми навчання забезпечували усебічний розвиток школярів. Що важливо, також, щоб вони враховували їхні індивідуальні особливості і створювали такі умови, щоб кожна дитина відчувала себе талановитою і мала можливість розвивати свої здібності. Знаємо ми про те, що процес навчання грамоти поділяється на три періоди: добуквений, буквений і післябуквений. Хочу звернути вашу увагу на те, що підготовчий період до вивчення букв ми називаємо добуквеним, оскільки в цей період навчання грамоти діти букви ще не вивчають, а лише здійснюється підготовка до їх вивчення. Крім цього, у цей період маленькі учні вже працюють з букварем, так, в якому подано навчальний матеріал для забезпечення цього періоду. Тому ми називаємо добуквеним. Якщо він добукварний, то тоді не даємо в руки букваря. Це наша така думка, так? Протягом наступного основного періоду першокласники вже починають вивчати букви, оволодівають початковими вміннями читати за букварем, тому називаємо його буквеним періодом. Найважливішими такими навчально-виховними завданнями до буквеного періоду є адаптація дітей до шкільного середовища, до класного колективу, ознайомлення з правилами поведінки у школі, забезпечення мотивації до навчальної діяльності, формування загальнонавчальних умінь і навичок. Звичайно, серед завдань, важливих завдань є розвиток усного мовлення, пропедевтика елементарних мовних знань, розвиток фонетичного слуху і підготовка до письма. На слайді зазначені завдання і наступних періодів навчання грамоти, але про буквений і післябуквений період ми плануємо говорити на наступних вебінарах, тому на цьому я зараз не зупиняюся. Отже, процес навчання грамоти триває протягом усього навчального року. Це пов'язано із психологічними, фізичними і фізіологічними особливостями дітей шестирічного віку. Відповідно до державного стандарту, на інтегрований курс «Українська мова навчання грамоти» відведено 245 годин. А відповідно до статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, освітній процес триває не менше, ніж 175 днів. І тут така проста математика, яка добре відома досвідченим вчителям. Для молодих вчителів, за нашими спостереженнями, це таку якусь викликало труднощі в побудові календарно-тематичного планування. Тому я трошечки на цьому зупинюся.
Отже, 175 навчальних днів ми ділимо на 5 днів у тижні і отримаємо 35 тижнів. 35 тижнів навчається дитина. У першому семестрі ми маємо 16 тижнів, у другому семестрі 19 тижнів. Якщо ви не інтегруєте читання і письмо, а розподіляєте їх на два окремих уроки – урок читання і урок письма, тому ми 245 годин ділимо на два уроки і отримуємо 122 години і півгодини ще залишається на кожний урок – на читання і письмо. Беремо по 122 години. Ну, так ми рекомендуємо. Беремо 122 години на читання і 122 години на урок письма. І в кінці навчального року в нас звідти півгодини і звідти півгодини виходить година. Спільний урок в кінці навчального року, який ви можете провести для діагностування чи узагальнення знань своїх першокласників. Оскільки ми маємо 7 годин на тиждень, то можна таким чином розподілити. По 3,5 години на кожний предмет. Так? 3,5 години. Тому перший тиждень ми проводимо 3 години читання, 3 години письма. На наступному уроці 4 години читання і 4 письма. Також хочу сказати про те, що оскільки навчання грамоти триває протягом року, то робота з навчальним посібником «Буквар» є для першокласників таким, так би мовити, джерелом, основним джерелом формування навичок читання і письма. Усі завдання, які я вам сьогодні буду показувати у процесі нашої роботи, я взяла з нашого посібника «Українська мова Буквар» авторського колективу Вашуленко Микола Самілович, Вашуленко Оксана Вікторівна і Прищепа Ольга Юхимівна. Всі ці завдання, які я вам буду сьогодні демонструвати, належать до добуквеного періоду навчання грамоти. Кілька слів про навчальний посібник. Ви знаєте, що тепер буде не підручник з навчання грамоти, а навчальний посібник, який складається із 6 частин, і він повноцінно виконує функції підручника і зошита з письма. Тому систему вправ і завдань для реалізації добуквеного періоду ми вмістили у першій частині нашого посібника. У добуквений період розпочинається формування загальнонавчальних умінь і навичок. Передусім таких навчально-організаційних. Саме яких? Це опанування першокласниками умінням організовувати своє робоче місце. Тобто дістати підручник чи посібник, правильно його розташувати на парті, або посібник, або це підручник і зошит, і також інше приладдя. Також серед цих завдань є уміння швидко включитися в роботу, дотримуватися правильної постави під час читання і письма, правильно тримати ручку, олівець, зошит, інше. Серед цих завдань також це уміння співпрацювати у парі, у групі. Також серед загальнонавчальних умінь і навичок є завдання формування загальномовленнєвих умінь і навичок. Яких? А таких – з увагою сприймати усні репліки співрозмовника, доречно на них реагувати, говорити в помірному темпі, чітко, вільно, виразно, з відповідною силою голосу. Також ми повинні вчити дітей зосереджено слухати вчителя, відповідати на запитання, зв'язно передавати почуте, побачене. І також потрібно вчити дітей запитувати про те, що їм незрозуміле чи що невідоме та інші. Серед загальнонавчальних умінь і навичок ми починаємо вже в добуквений період формувати загальнопізнавальні вміння. Це вміння виділяти в предметах певні ознаки, розрізняти їх за кольором, розміром, формою, смаком тощо.
Також ми вчимо знаходити у двох об'єктах щось однакове, схоже чи різне, зіставляти групи предметів за якоюсь істотною ознакою, помічати зміни в спостережуваних об'єктах за орієнтирами, які дає вчитель. Також ми вчимо робити це з допомогою вчителя у першому класі, висновки узагальнення за результатами виконаного навчального завдання. Також вчимо виконувати завдання за зразком аналогії. І що дуже важливо, також ми навчаємо дітей рефлексивної діяльності, тобто формуємо в них навички рефлексивної діяльності. А що це? А це уміння оцінювати власну діяльність і аналізувати свої здобутки. Шановні колеги, перше завдання, яке ми сьогодні маємо розглядати, це завдання уроків навчання грамоти в добуквений період. Я його зазначила на сайті, на слайді. Я не буду вам, ви презентацію будете мати, я не буду ці завдання перечитувати з тої причини, що на кожному з них я послідовно зупинюся. І ви зможете самостійно з ними також ознайомитися. Єдине, про що я хочу сказати, про перше завдання, а саме про формування у молодших школярів уміння сприймати, аналізувати, інтерпретувати і оцінювати усну інформацію, також спілкуватися усно з іншими людьми в діалогічно-монологічних формах. Саме цю проблему ми будемо розглядати також на окремому семінарі. Тому сьогодні я її не розкриваю. Отже, перше завдання наше, ще на чому я хотіла зупинитися, на тому, що зараз на слайді були продемонстровані освітні завдання до буквеного періоду навчання грамоти. Однак ми повинні обов'язково пам'ятати про те, що добуквений період, окрім освітніх завдань, у цей час перед учителем стоять такі не менш важливі завдання, які спрямовані на забезпечення адаптації дітей до школи, дошкільного колективу і, звичайно, ознайомлення їх із правилами поведінки в ньому. От саме оцей підготовчий період, він і забезпечує реалізацію принципу наступності. Він допомагає першокласнику безболісно перейти від дошкільного дитинства, від ігрової діяльності до діяльності нового виду і форми до навчальної діяльності. Ну, всі ми з вами знаємо, читаємо, психологи пишуть, фізіологи, що початок навчання дитини у першому класі – це такий один із найскладніших і найвідповідальніших моментів у житті дітей. Він такий складний і відповідальний і в соціально-психологічному, і в фізичному плані, а точніше в біологічному плані. Дивіться, це не тільки нові умови життя для дитини, це не тільки нові умови життя і діяльності, це нові контакти, нові стосунки, нові обов'язки. У цей період змінюється соціальна позиція. Дитина була просто дитиною, і тепер вона стала школярем. За дослідженнями психологів, особливо напруженим для першокласників, для всіх, вони пишуть, для всіх першокласників є перші 4 тижні навчання. Саме цей період вони називають періодом гострої адаптації. Тут психологічна напруга посилюється фізичною, адже діти мають новий режим дня, режим учня, який передбачає підвищену працездатність у порівнянні зі старшою групою дитячого садка. Деякі діти дуже хворобливо реагують на ці зміни, у них порушується сон, апетит, також послаблюється опір організму до хвороб. А у наших сьогоднішніх реаліях, коли діти не досипають ще і через повітряні тривоги, і не досипають, і нервують,
Це ще більше зумовлює таку важливість і необхідність проведення заходів, які сприятимуть адаптації дітей до навчання. Хочу порадити вам, що серед оцих заходів, які передбачають роботу з дітьми, обов'язково потрібно планувати заходи, які передбачають роботу з батьками. Батькам потрібно пояснити, що дитина, можливо, і не вередує, а має якісь проблеми, і потрібно звернутися до психологів. Наразі у мережі є дуже багато рекомендацій з цього питання. Також майже кожна школа має свого психолога, які допоможуть вам спланувати ці заходи і провести. Шановні колеги, з огляду на те, що я от зараз вам сказала про процес адаптації, наша думка така, що з метою успішної адаптації першокласників дошкільного навчання не варто скорочувати тривалість двобуквенного періоду. Навчання цей період потрібно організовувати так, щоб діти сприймали його в ігровій формі, не перевтомлювалися, щоб воно не викликало в них негативних емоцій. В деяких ситуаціях, можливо, цей період, добуквений період, в наших реаліях потрібно і збільшити. Однак кожен вчитель, зважаючи на особливості діток свого класу, сам вирішує, яка тривалість має бути добуквеного періоду. У добуквений період, звісно, потрібно організувати знайомство дитини із однокласниками, з іншими педагогами, зі школою, з правилами поведінки на уроці і поза уроком. От, наприклад, на початку навчання ми пропонуємо планувати такий урок, який називається «Вчуся знайомитися, спілкуватися». На такому уроці вчитель має можливість привітати дітей з тим, що вони стали школярами, поговорити про важливість навчання, познайомитися, власне, зі своїми учнями-ученицями. Також підняти такі питання, наприклад, ви можете сказати, коли люди вперше зустрічаються, вони знайомляться. А що означає познайомитися? Познайомитися – це означає назвати себе і, можливо, щось важливе розказати про себе. А як ви вважаєте, діти, для чого люди знайомляться? І перед тим, як почати таке знайомство між дітьми, почніть із себе, наведіть приклад, як це потрібно робити. От, наприклад, там, так, ви скажете, наприклад, я Марія Петрівна Іванова. Я працюю в школі вже 20 років, навчала багато хлопчиків, дівчаток, серед них уже є і лікарі, і вчителі, і пілоти, і так далі. Потім ви можете запропонувати учням познайомитися між собою, презентувати себе. Лише треба зважати на те, що організовуючи таку діяльність, треба взяти на себе роль посередника, оскільки діти різні і є такі дітки нерішучі, які соромляться, губляться, тому їм потрібно, звичайно, це допомогти. З цією метою можна розіграти різні сценки знайомства. Так? Далі можна запитати, чи є у нашому класі діти, яких ти знав раніше, назви їх, розкажи, як ви познайомилися, розкажи про себе, що ти любиш, чим захоплюєшся, в які ігри любиш гратися. Проаналізуйте, чи є у вашому класі діти з однаковими прізвищами, з однаковими іменами. Ну і далі ви працюватимете за ілюстрацією, яка подана у посібнику. Так, діти розглянуть малюнок і будуть давати відповіді на запитання. Як ви думаєте, які слова діти кажуть один одному? Наступним моментом буде предметом вивчення
стануть поняття спілкування. Ви обговорите з дітками, для чого, власне, люди взагалі спілкуються, як слово допомагає в спілкуванні. Розкриєте питання культури мовлення, культури спілкування. Поговорите про слова і жести у спілкуванні, про доречність використання жестів у мовному спілкуванні. На цьому етапі дуже корисними можуть стати ігри і різні комунікативно-мовні ситуації з використанням жестів. Шановні педагоги, звичайно, до буквений період також ви матимете можливість здійснити діагностику дошкільної мовної підготовки ваших дітей, ознайомитися з індивідуальними особливостями мовлення дітей вашого класу. Адже від розвитку мовлення значною мірою залежать їхні успіхи у навчанні з усіх інших предметів. Уже в добуквений період навчання грамоти ми починаємо щоденно працювати над словом, над його значенням, щоб сформувати в дітей активний словниковий запас. Тож, об'єктом вивчення на початку добуквеного періоду є слово. Його номінативне значення. А яке це значення? Називати предмети, ознаки, дії, числа або функціональне значення. Пов'язувати слова в реченні. Це я зараз говорю про сполучники і прийменники. Отже, спочатку діти одержують уявлення про слова, назви неживих предметів. За ілюстрації учні відповідають на запитання, що зображено на малюнку. Назви предмети, які є у класі. Постав запитання до цих слів, що лежить на столі, і так далі. Тобто вся робота присвячена словам, назвам предметів, які відповідають на питання що. В кінці уроку діти зроблять висновок, що про неживі предмети запитуємо що, що це. Наступний етап. Ми формуємо уявлення про слова, які відповідають на питання хто, чому ставити запитання до слів назв людей і тварин. Далі. Не переключу. Так. Далі. Це слова, назви, дій. Тобто ми формуємо в учнів уявлення про дієслова, звичайно, без уживання цього терміна. Вчимо на практиці ставити граматичні питання до дієслів різних часів в однині та множині. Ось за ілюстраціями діти відповідатимуть на питання, що роблять діти у школі на різних уроках. Вчимося ставити запитання до цих слів. Далі ви матимете можливість поговорити про різні хобі дитячі, дати можливість дітям розповісти, чим вони займаються у вільний від навчання час, які дії вони виконують під час цього заняття. Далі ви бачите, тут є такі ілюстрації, які присвячені сім'ї, що робить внучка з бабусею, які емоції вони переживають. І тут є й дідусь, який чимось займається з внуком. І внизу сторінки ви бачите ілюстрацію сім'ї. Ви можете запитати про те, хто із членів сім'ї тут зображений на малюнку, і сказати, що кожен із них робить. Шановні колеги, хочу привернути вашу увагу до того, що ви помітили, що в сучасних посібниках з навчання грамоти, не тільки в нашому, а й в інших авторських колективів, у порівняно з попередніми виданнями з'явилися такі методичні орієнтири для вчителя. Тобто формулювання завдань і запитань. Так? Раніше цього не було.
Зараз вони з'явилися. У наших посібниках ми намагалися їх давати короткими, адже посібник призначено в першу чергу для учня. Тому важливо сказати хочу про те, що Тирах, які подаються тепер в сучасних посібниках з навчання грамоти. В нашому посібнику вони короткі, однак, як я вже говорила, це не, ні в якій мірі не обмежує вашу творчість. Ви можете їх значно розширити. Ну, наприклад, ось так ми пропонуємо дітям назвати зображені у кожному ряду предмети одним словом, так? І друге, там розказати, якого вони кольору, за формою, за смаком і так далі. Як ми можемо розширити, наприклад, це завдання? Отже, назвали діти предмети одним словом. Тут ми можемо запитати, якого кольору груша? Які фрукти жовтого кольору ти ще знаєш? Далі, які ці фрукти на смак? Що можна з них приготувати? Як буде називатися сік із цих фруктів? Далі ви можете називати слова. Ну, ви скажете дітям: діти, я зараз називатиму слова, а ви дивіться на малюнок і впізнаєте, про який фрукт я зараз кажу. І ось ви називаєте, наприклад, кругле, червоне, солодке. Звісно, діти подивляться на малюнок і скажуть про те, що це яблуко. Далі ви можете запитати, чим яблуко відрізняється, наприклад, від лимона. Також можна тут запитати у дітей, який фрукт ви любите? Наприклад, діти скажуть, хтось з дітей скаже, що він любить яблуко. Запропонуйте тоді дати відповідь на таке питання, виконати таке завдання. Назви слова, які допоможуть тобі відповісти на питання, чому ти любиш саме яблуко. Що дитина може сказати? Я люблю яблуко, тому що воно яке? Смачне, солодке, соковите, апетитне, корисне, духмяне і так далі. Далі ми запропонуємо дітям сказати одним словом, що зображено на нижньому малюнку. Доберіть слова, за допомогою яких ви можете розказати, наприклад, про огірок. Огірок який? Зелений, довгий, хрумкий, смачний і так далі. І потім, коли ми попрацюємо з усіма предметними малюнками, ми можемо запропонувати дітям складання розповіді про будь-який фрукт за планом, який поданий тут під цим завданням. Наступне, шановні колеги, у 2018 році у програму було додано нову тему. Це ознайомлення в програму з навчання грамоти було додано нову тему. Це ознайомлення зі словами, які називають кількість предметів. Звісно, ми подаємо також матеріал для ознайомлення дітей з такими словами. На цьому уроці ми, власне, формуємо уявлення про числівник, звичайно, без уживання цього терміну. Вчимо на практиці ставити граматичні питання. Ось можна запропонувати таку роботу. Діти, сьогодні ми працюватимемо зі словами, якими називають кількість різних предметів. Розгляньте малюнок на сторінці 30, що розміщено на полицях у шафі. Яким одним словом можна назвати предмети на трьох верхніх полицях? Що стоїть на другій полиці зверху? Скільки в шафі тарілок? Якого кольору третя тарілка? А що висить на третій полиці? Якою по порядку висить червона чашка? Скільки в шафі чайників? А що ви можете сказати про кількість тюльпанів у вазі?
Далі ви попрацюєте над віршем. Такий чудовий вірш Лідії Повх, в якому розповідається про чашки, кожна чашка в сім'ї, мамина, татова, бабусина має свій особливий малюнок. Ось тут ви можете запропонувати роботу, ви прочитаєте цей вірш і запропонуєте дітям показати і татову чашку, і мамину чашку, а яка ж тут чашка дідусева. Далі наступним етапом є така ілюстрація, де зображені і посуд, і фартушок. Запропонуйте дітям назвати предмети на малюнку, скільки їх усього, а де місце цим предметам у домі, яку загальну назву можна дібрати до цих предметів, а потім ви запитаєте, а чи всі предмети тут є посудом, що тут до посуду не належить. Ну і тут багато є різних завдань. Не знаю, чи навіть коментувати через те, що забрав час у нас, ці технічні, забрали технічні негаразди. Але з вашого дозволу я зупинюся трошечки, бо хотілося б мені розказати, що закладено в ці завдання. Далі ми пропонуємо послухати аудіо із записом вірша Тамари Коломієць «Веселий душ». Там дуже багато називається посуду, який миється. Діти послухають і ви запитаєте, який посуд вони запам'ятали. Далі робота над ілюстраціями там, де їде вагончик, і у вагончику їдуть різні тваринки, так? Тут і скільки вагонів у поїзді, і скільки тварин, і хто їде у першому, і хто в останньому, і так далі. Також ви бачите ілюстрацію зайчика, який чекає гостей на день народження. Тут цікавою буде така робота. Подумайте, яку назву можна дати цій ілюстрації? Чи можна побачити щось на цьому малюнку, щоб свідчило про те, скільки років виповнилося зайчику? Ну, звичайно, діти повинні уважними бути і подивитися на торт, в якому стоїть певна кількість свічок. Далі можна запитати про те, скільки гостей чекає зайчик. От як діти визначать це, а за тим, скільки стоїть предметів посуду на столі, так? І далі потрібно дітям виконати ще й таке завдання, чи правильно зайчик накрив стіл, чи чогось він там не забув. Наступне, шановні колеги, це від слова до речення. Далі відбувається формування уявлень про речення, ознайомлення з розділовими знаками в кінці речення. На цьому уроці, на цих уроках першокласники отримають практичне уявлення про речення як основний засіб вираження думки. Тут доцільно використати такі види роботи. Ну, найперше потрібно зіставити поняття «слово» і «речення». Далі ми вправляємо дітей у визначенні кількості слів у реченні. Ознайомлюємо зі способом графічного зображення речень. Далі пропонуємо скласти речення і побудувати графічну модель складеного речення. А речення учні можуть складати за схемами, за малюнками, доповнювати речення за змістом, які ви їм запропонуєте. Далі учні вчитимуться інтонаційно правильно вимовляти розповідні, питальні і спонукальні речення. Ви бачите, що для цього також сторінки і завдання в посібнику передбачені. Невдовзі перед учнями постає нова проблема. У мові є такі слова, що не відповідають на жодні питання і нічого не називають. Але ці слова виконують певну роль. Яку ж? А вони служать для зв'язку слів, назв між собою у реченні. Це, на цих уроках діти ознайомлюються зі службовими словами. Наступний етап
це формування умінь ділити слова на склади і визначати наголошений склад. Першокласників навчають визначати у словах наголос, підкреслюючи наголошений звук чи склад, да, не тільки силою голосу, а й висотою тону. А ще такий цікавий є прийом. Наголошений склад досить виразно виділяється з-поміж ненаголошених, якщо це слово вимовити з питальною інтонацією. Для цього треба учневі запропонувати. Вимов слово так, немов би ти його не розчув, не дочув, і перепитуєш. Сонце? Сонце? Земля? Береза? Діти дуже швидко засвоюють цей прийом і, за нашими спостереженнями, потім активно користуються ним під час виконання самостійних завдань, які передбачають визначення наголосу у словах. Перепрошую. Звуковий аналіз слів починається з часткового. Спочатку виокремлюються голосні і приголосні звуки, які стоять на початку та в кінці слів. Наприклад, діти без особливих труднощів можуть назвати початкові і кінцеві звуки у таких словах, як оса, дуб, сон та інших. Потім уже ми пропонуємо здійснювати повний звуковий аналіз спочатку двоскладових слів, будувати звукові моделі цих слів. І вже наприкінці добуквеного періоду учні повинні оволодіти звуковим аналізом 4-5 фонемних слів типу риба, урок, олень, клен, груша, літак. А також вони повинні вміти здійснювати звуковий аналіз трискладових слів типу сорока, лисиця, корова. Шановні колеги, пропонуючи учням вправи на звуковий аналіз слів у добуквений період навчання грамоти, потрібно прагнути того, щоб предметом аналізу були не тільки досить вживані і поширені в мові звуки. Потрібно для звукового аналізу пропонувати дітям слова, які містять звуки, що зустрічаються рідше. Наприклад, це такі звуки «ц», «ці», от, наприклад, «перець», так? Також це звук «г», «ф», «х». Наступне. Таким чином, завершуючи добуквений період навчання грамоти, учні набувають таких знань і вмінь. Правильно вимовляти всі звуки сучасної української літературної мови. Також розрізнювати на слух та за способом артикулювання голосні і приголосні звуки, знати, що в українській мові є 6 голосних звуків, і називати їх. Також діти повинні вміти розрізняти на слух і з артикуляції тверді і м'які приголосні, правильно їх вимовляти. І що мається на увазі правильно вимовляти? Коротко, без призвуків голосного звука. Також діти повинні вміти утворювати злиття будь-якого твердого чи м'якого приголосного з усіма голосними звуками. Також ділити слова на склади, а у дво- і трискладових словах визначати наголошений склад. Завершуючи добуквений період, діти повинні володіти умінням називати послідовно звуки у слові і, користуючись умовними позначеннями, будувати звукові моделі і також складові моделі таких слів. Також діти повинні навчитися добирати слова до поданих звукових моделей, упізнавати, розрізняти слова, які називають предмети, ознаки, дії, числа, вміти ставити до них питання.
Звичайно, всі оці перелічені вміння, які діти набули у добуквений період, вони удосконалюються протягом буквеного періоду, і, звичайно, вони є такою надійною основою для формування першокласників навичок читання і письма в буквений і післябуквений період. Шановні колеги, також пам'ятаємо про систематичне відстеження індивідуального розвитку наших першокласників в процесі навчання. Воно, звичайно, має здійснюватись на суб'єктних засадах. І за цих умов така контрольно-оцінювальна діяльність, вона набуває для першокласників формувального характеру. Тобто контроль, який спрямований на пошук ефективних шляхів. Отримавши такі результати цього контролю, ви тоді можете коригувати подальше навчання своїх дітей. Хочу зазначити про таке, що отримані дані під час контрольно-оцінювальної діяльності, ці результати не передбачають порівняння з іншими учнями, і вони, звичайно, не підлягають статичному обліку з боку адміністративних органів. Все, що ви отримали під час формувального оцінювання, це для вас дані, для того, щоб ви могли скоригувати надалі процес, навчальний процес. Ну і пам'ятаємо про те, звісно, що в першому і другому класі ми оцінюємо вербально дітей наших першокласників. Виконуючи ось такі завдання на перевірку своїх набутих знань, умінь і навичок, першокласники опановують способи самоконтролю, саморефлексії, вибачте, і самооцінювання. А це, у свою чергу, сприяє вихованню, відповідальності і розвитку інтересу, своєчасному виявленню прогалин у знаннях і вміннях. Наступний етап – це наше третє питання, яке ми маємо на сьогодні з вами розглянути – це особливості підготовки першокласників до навчання письма в добуквений період. Шановні колеги, оцей період навчання письма також вважають таким важливим і відповідальним у шкільному житті першокласника. Дивіться, процес навчання письма, він частіше, ніж інша діяльність, одночасно залучає як дитячу увагу, так і сприймання, пам'ять, мислення, прийоми розумової діяльності, такі як аналіз, синтез, класифікацію, узагальнення, а також у цей же час і фізичні можливості нашої дитини. Все це для того, щоб вчитись чути і диференціювати звуки. Також для того, щоб встановлювати відповідність між звуком і буквою і відображати на папері графічні комплекси букв. Спростити цей процес, такий складний процес набуття навичок письма, допомагає саме оцей підготовчий чи добуквений період навчання грамоти. Він, власне, і надається з тією метою, щоб вчитель з'ясував індивідуальні можливості учнів і рівень їхньої готовності до участі в такій непростій діяльності, як письмо. І також цей період надається для того, щоб ми могли підготувати наших дітей до роботи вже у буквений період. Хочу сказати про те, що для успішного оволодіння графічними і елементарними орфографічними навичками письма уже в буквеному періоді ми ніяк не обійдемося без ознайомлення учнів спершу з гігієнічними правилами письма. Тож на уроці саме
вони, саме правила письма, мають бути для розгляду першими. Гігієнічні правила письма визначені з метою, щоб запобігти проблемам, які можуть виникнути у зв'язку з такими анатомо-фізіологічними особливостями розвитку шестирічної дитини. Які це проблеми? Це недостатньо зміцніла нервова система, це недостатньо зміцніла кісткова, дихальна і м'язова система. Так? Подивіться, будь ласка, я вам зараз демонструю тут рентгеновський знімок, на якому чітко простежується величезна різниця між рукою дитини дошкільного віку і рукою семирічної дитини, яка розміщена праворуч. От, батьки дуже часто цікавляться, чому їхня дитина дошкільного віку не вміє нормально писати, адже їй вже скоро треба йти в школу, і починається, знаєте, оце натаскування дітей, заставляють їх писати елементи, букви, букви. Ну, покажіть дітям оцей знімок. Тут причина очевидна. Руки дитини дошкільного віку ще розвиваються, вони не повністю сформовані. А письмо – це дуже складний вид діяльності. Тому рекомендуйте батькам майбутніх першокласників не поспішати з письмом літер, а рекомендуйте їм такі заняття, які ми називаємо пальцематика. Це така зарядка для пальчиків. Ось тут приклади таких віршів і вправ для ручок я демонструю. Вони взяті з нашого зошита для дошкільників, де ми, власне, там теж пропонуємо готувати їх, розвивати дрібну моторику, готувати до письма. Отже, рекомендуйте батькам ось такі ігри, зарядки для пальчиків. Вони тренують моторику, зміцнюють дрібні м'язи на пальцях малюка. Вони добре впливають на розвиток моторних, творчих здібностей. Далі, наступне – це ліплення. Це заняття, яке зміцнює пальці, кисть руки, розвиває посидючість, фантазію, креативне мислення. Ліпити дуже корисно із пластиліну, з тіста, глини. Також таким завданням може бути плетіння з намистин і інші заняття з дрібними предметами, такими, наприклад, як крупа, квасолинки. Це добре розвиватиме дрібні м'язи на пальцях рук. А ще перевага цієї вправи в тому, що вона допомагає не тільки готувати руку дитини до письма, вона ще й дозволяє формувати, навчати рахувати. Бо можна ж ті намистини і квасилини рахувати. Дуже прекрасним завданням для розвитку, для зміцнення м'язів руки, для розвитку дрібної моторики є вирізання. І зазначу про таке, якщо дитина приборкає ножиці, тоді вона впевнено береться за олівець і ручку. Чудовим завданням є розфарбовування малюнків. Воно сприяє формуванню вміння правильно тримати олівець. Розвиває окомір, адже треба бачити межі малюнка, не виходити за його кордони. Малювання, розфарбовування розвиває усі групи м'язів, які беруть участь у цій роботі. І взагалі будь-який вид рукоділля прикладної творчості є вправою, яка дуже-дуже ефективно сприяє розвитку дрібної моторики у дітей і також готує руки дитини до письма. Доведено, що учень шестирічка в цілому готовий до навчання, однак під час письма вся його функціональна система організму потребує ощадного навантаження. Що це означає? А це означає, що все-таки велику увагу потрібно приділяти посадці за партою чи за столом, тому як дитина тримає ручку в руці і як розміщує зошит на парті чи столі під час письма. Хочу коротко зупинитися на проблемах, які виникають саме під час формування гігієнічної навички. Найперше, твердження про те, що учні
які пишуть лівою рукою, не переводяться на письмо правою, залишається в силі. Ці учні лівші, вони тримають ручку так само, як і правші, трьома пальцями, так, щоб три перших фаланги були рухливими. Ну, скажу вам про таке, що проблема навчання письма ліворуких дітей досить актуальна на сьогодні і може стати предметом обговорення на одній із наших зустрічей. Якщо ви маєте в цьому потребу, зазначте про це в чаті, і ми підготуємо для вас такий вебінар. Нелегким для учнів шестирічного віку є навчання письма ручкою в рядку зошита. Довжина ручки, її товщина, вони певною мірою впливають на формування навичок письма. І саме тому ви, як вчитель, маєте право змінювати ручку, допомогти дібрати для учнів таку ручку, якою йому буде зручно писати. Звісно, для письма рекомендується кулькова ручка. Ручку потрібно тримати першими фалангами трьох пальців великий, вказівний і середній, так? На відстані 2-2,5 см від кульки. Вчені, які досліджують цю проблему дуже, сказати, тісно, говорять про те, що зручною є ручка, яка має гумову накладку і саме трикутної форми, де трикутна форма для кожної фаланги має свою грань. Тоді пальці не находять один на одного і не ковзають по руці вниз. Шановні колеги, ще таке важливе, щоб запобігти втомлюваності пальчиків, адже діти на початкових етапах дуже міцно стискають ручку, тому на перших етапах, на перших заняттях, на перших уроках потрібно часто зупиняти письмо і надавати можливість дітям розслабити пальчики. Ось тут можуть стати в нагоду саме оті вправи пальцематика, які ми називаємо. Так? Багато дітей, у тому числі лівш, прийдуть до школи з дому або з дитсадка і матимуть уже набуті технічні уміння. Вони можуть бути як правильними, так і неправильними. Якщо уміння формується неправильно, наприклад, дитина тримає ручку не трьома пальцями, а в будь-який інший спосіб, то це, звичайно, гальмуватиме розвиток швидкості письма і також правильності. А що найбільш тривожне і негативне, це те, що воно буде погано впливати на розвиток самої кисті руки. Це також потрібно враховувати і коригувати неправильно набуте уміння. Те ж саме з положенням зошита на парті. Неправильне положення зошита на парті призводить до неправильного розміщення рук на парті. А якщо ми неправильно розміщуємо руки на столі чи на парті, то це негативно впливає на посадку і спричиняє викривлення хребта. Також потрібно на перших етапах коригувати це обов'язково, слідкувати за цим, впливати на дітей, щоб вони вчилися правильно сидіти за партою. Хочу зазначити про те, що враховуючи оці всі дослідження першокласників, в нашому посібнику ми пропонуємо починати виконувати графічні вправи ручкою тільки з тієї сторінки, де вже учні знайомляться з основним рядком і починають в ньому працювати.
До цього моменту ми пропонуємо працювати олівцями, розфарбовувати, штрихувати, домальовувати, малювати і так далі. Чи писати підготовчі елементи у рядку олівцями – це визначаєте самі ви, вчителі, залежно від того досвіду, який ви маєте, а власне від досвіду роботи з олівцем під час письма. На нашу думку, швидке стирання грифеля, а під час частого користування олівчиком, так, грифель стирається, він змінює свою форму, і це призводить до зміни форми написаного елемента чи букви. Тому ми вважаємо, що для цього не варто використовувати олівці, а краще писати елементи і букви в рядку ручками, ручкою. Також хочу зупинитися на використанні гумки. Як показує досвід, коли діти починають витирати, це призводить до неохайності письма. Крім того, коли дитина пише перший елемент, потім другий, вона його порівнює з попередніми, бачить, тут щось було не так, значить, треба постаратися виправити, зробити другий кращим, третім ще і так далі. Коли дитина пише олівцем і вона витирає неправильно написаний елемент, то наступний він не може бути написаний правильно, бо попереднього вже немає перед очима, і ми не можемо його порівняти. Крім того, наша мета під час навчання письма – привчати дітей відповідально і охайно ставитися до своєї роботи. Шановні колеги, користуючись нашим посібником, можна з першого дня роботи в ньому не вимагати похилого положення зошита. І це дозволить вам поступово формувати гігієнічні навички письма. Можна з першого дня роботи в ньому, значить, ми не вимагаємо похилого положення, а пропонуємо класти зошит похило тільки з того моменту, коли учні ознайомляться із похилою лінією графічної сітки зошита. До цього моменту ми пропонуємо тримати зошит паралельно нижньому краю парти. І в цей час тоді ми уваги більше приділяємо таким гігієнічним правилам, як положення ручки в руці і посадці за партою і, звичайно, правильності зображення графічних елементів. Одним таким із важливих складників гігієнічних правил, як ми вже зазначали, є посадка під час письма. 6-7-річні діти, вони дуже зосереджуються на тому, що вони роблять, а особливо, коли пишуть, ми бачимо, як вони зосереджуються на зображенні елемента, деякі з них аж язичка висувають. Да? Коли вони отакі зосереджені, вони дуже низько нахиляються над зошитом. І тим самим вони перекривають доступ необхідної кількості кисню, крові в органи, і це призводить до швидкої стомлюваності. Також це може викликати головний біль і спричиняти погіршення зору, і медики пишуть ще й про інші захворювання. Тому саме у добуквений період потрібно посадці приділяти багато уваги, щоб в дітей відпрацювалась така навичка, що під час письма сидимо рівненько, лікті лежать на парті і так далі. Звичайно, дітям можна пропонувати змінити свою посадку, розслабляти їх, але це може бути під час інших видів діяльності, під час читання, під час там розказування, переказування, складання речень та інших видів діяльності. Таким чином, шановні колеги,
Якщо ми у добуквений період сформуємо ці гігієнічні навички письма, вони стануть для вас такою реальною опорою під час формування графічних навичок уже у буквеному періоді. Добуквений період – це такий час, коли діти вчаться координувати рухи руки в обмеженому просторі, пізніше це в рядку. Також вони вчаться програмувати свої рухи. На цих уроках ми розвиваємо окомір. Для чого ми це робимо? Для того, щоб точно вони навчилися точно розміщувати велику і малу букву в рядку. Тож, з цією метою ми пропонуємо завдання, де учні мають визначити. Ось, наприклад, ви бачите такий лабіринт, і діти мають визначити, хто із тварини, де в дитсадок, а хто ж до школи. При цьому потрібно провести олівцем доріжки, такі лінії посередині доріжок, і намагатися не зупинятися, не відривати олівця від паперу і також не виходити за межі доріжок. Також приклади аналогічних завдань ви мали можливість вже розглянути на цьому слайді, який я вам презентувала. Наступними підготовчими завданнями, є такі. Виділити зі складного малюнка зором овочі чи фрукти чи тварин. Знайти у кухаря на кухні подані овочі. Так ми вчимо виділяти предмети з малюнка. Також важливо у цей період навчити дітей відчувати силу натиску рукою на папір. Часто це залежить від самого фізичного стану руки, адже ми знаємо, що деякі діти дуже сильно стискають ручку і потім дуже сильно тиснуть на сторінку ручкою чи олівчиком, а є діти, які ледь-ледь її торкаються. Тому ми повинні вчити контролювати оцю силу натиску на папір. Згодом дитина буде тоді сміливіше зображувати елемент чи букву у рядку, і це призведе до точності її написання. Для цього потрібно пропонувати завдання типу ось поставити крапочки. Так, от насип курчаткам багато пшона, постав крапки в соняшнику, домалюй крапочки на жучку сонечку. А далі, от ви бачите, тут є такі полунички, і ми просимо їх і крапочки поставити, і розфарбувати дві перші полунички, ледь натискаючи олівцем, а решту натискаючи олівцем з більшою силою натискою. Це для того, щоб діти не тільки відчули силу натиску, а ще й зрозуміли сам цей процес. У цей період, а саме в добуквений період, в період підготовки до навчання письма, необхідно приділити увагу направленню письма на сторінці зошита зліва направо. Це особливо важливо для дітей, які пишуть лівою рукою. Адже вони часто прагнуть почати письмо в праволівому напрямку. Тому ми пропонуємо першокласникам завдання типу «Вчуся орієнтуватися в напрямку письма». Тут вони так зображують різні лінії, доріжки наводять в правильному напрямку. В тому напрямку, в якому ми починаємо писати. Не забуваємо, звичайно, про те, що, зважаючи на слабкий розвиток дрібних м'язів кисті руки, на швидку втомлюваність дітей від напруженої роботи, ми пропонуємо кілька разів переривати наведення ліній різними іншими видами роботи.
Як бачимо, значний час до буквенного періоду він відводиться розвитку графічного уміння, а ця робота проводиться протягом усього до буквенного періоду в різних формах подання. А графічне уміння починає розвиватися з того часу, коли учні починають виконувати завдання на наведення різних форм ліній, предметів, їх розфарбовування, коли вони починають накладати прямі і коловидні лінії, і також тоді, коли вони починають самостійно зображувати графічні елементи у предметах, сюжетних малюнках і, звичайно, пізніше у рядку зошита. Традиційно ми починаємо навчати першокласників письма в сітці номер 1 в обмеженому рядку. Ну, останні дослідження доводять, що ця графічна сітка вона ефективна саме для початків письма порівняно з сіткою в одну лінію. І, звичайно, і досвід наш також доводить те, що дітям легше писати тоді, коли вони мають опору для початку письма і для закінчення письма. Тому сітка номер 1 допомагає дитині за менших зусиль виробити уміння, які нам потрібні будуть у буквений період. А це дотримуватися однакової висоти великого і малого елементів літер, також одного нахилу, це рівномірне розміщення елементів у рядку, тобто це ті параметри, які в буквеному періоді не стануть перепоною для вироблення такої важливої навички, як письмо букв. Для полегшення роботи в графічній сітці номер 1 ми пропонуємо учням знайомитися з нею поступово. Спочатку ми знайомимо їх з рядком. Учні починають працювати в рядку більшого розміру. Потім поступово рядок зменшується. І учні виконуючи, пишуть, малюють різні елементи від простих, це від прямих ліній, до складних петельних ліній у цих рядках. Ну, ось приклади завдань ви таких цих бачите на слайді. Далі. Учні знайомляться з міжрядковою лінією, з допоміжними лініями рядка, і пізніше вони пишуть ці елементи, різні елементи в основному рядку, вже з міжрядковою лінією, і нарешті потім ми пропонуємо учням писати у повній сітці, графічній сітці зошита. Таким чином, ми вчимо дітей розташовувати основні графічні елементи букв у графічній сітці, яка з перших днів зустрінеться вже дітей у буквеному періоді. І ви бачите, що цей процес відбувається поступово. Спочатку просто рядок більшого розміру, потім він зменшується, і ми показуємо дітям, що є міжрядкова лінія, потім з'являється сітка, повна графічна сітка зошита. Коли ми в добуквений період ознайомимо дітей з графічною сіткою зошита, з якої вони почнуть працювати в буквений період, тобто почнуть писати першу свою букву вже в повній сітці зошита, вони вже не боятимуться цієї сітки, орієнтуватимуться в ній і всю увагу будуть спрямовувати на форму букви, на її складники і, звичайно, на поєднання букв між собою.
Шановні педагоги, звичайно, добуквений період він не може існувати без розвитку мовлення першокласників, а воно починається з першого дня навчання грамоти дітей у школі. Майже кожна сторінка ви мали можливість переконатися в тому, що майже кожна сторінка навчального посібника викликає дитину на називання зображених предметів, на переказування сюжету, на складання речень, на міркування, спонукає до самостійного міркування на підставі раннього досвіду, на виявлення своєї фантазії. Крім того, більш детальніше ми матимемо можливість обговорити питання розвитку мовлення на уроках навчання грамоти, а власне це питання буде предметом обговорення на вебінарі 13 грудня. Підведемо підсумки нашої зустрічі сьогодні. Таким чином, шановні педагоги, у добуквений період потрібно пропонувати нашим маленьким першокласникам такі завдання і графічні вправи, за яких формуються уміння, які необхідні для обслуговування буквенного періоду навчання грамоти. І ми активно повинні, звичайно, над цим працювати. Наразі це все по тих питаннях, про які я хотіла сьогодні сказати. Хочу сказати про таке, що, шановні колеги, якщо є необхідність, потреба розкрити якісь теми з методики навчання грамоти, ви можете зазначити про це в чаті. Ми проаналізуємо ваші побажання і підготуємося до наступних зустрічей саме з цих питань. Я вам дякую за увагу. Вікторівна. Миру, творчих успіхів у навчанні наших маленьких українців, вони наше майбутнє. І з задоволенням відповім на ваші запитання. Оксано Вікторівно, ви мене чуєте? Тому що камери немає. Так, я вас чую. Оксана Вікторівна, було два запитання. Перше, як подолати освітні втрати? Закрили садочки, батьки працювали, діти вдома. От така ситуація. Подолання освітніх втрат? Так. Так. Як подолати освітні втрати? Шановні колеги, зараз не маю можливість вам продемонструвати посібник. У нашому відділі було підготовлено співробітниками відділу початкової освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України було підготовлено на такий посібник виявлення і подолання освітніх втрат, в якому, власне, це питання розкривалося. Там було запропоновано діагностичний інструментарій для виявлення освітніх втрат і запропоновано методичні рекомендації щодо їх подолання. Цей посібник є у вільному доступі в мережі, в бібліотеці нашого інституту. Ну, що я вам маю сказати? Найперше, потрібно виявити ці освітні втрати. З цією метою потрібно розробити діагностувальний інструментарій. Які саме втрати? Адже вони можуть різнитися у різних регіонах, і не тільки в різних регіонах, вони можуть різнитися в одному регіоні, в різних школах. Тобто кожен вчитель має мати своє дослідження, дослідження свого класу, які він має освітні втрати. На основі цього розробляється програма з їх коригування, як їх надолужити. Є багато рекомендацій Міністерства освіти, які варто проводити заходи з подолання освітніх втрат, що це може бути і коригування програми, що це індивідуальні заняття і так далі, і так далі.
Якщо ви в мережі, можете знайти багато рекомендацій з цього питання. І я вам рекомендую познайомитися з тим посібником, про який я вам зараз говорила. Оксана Вікторівна, ще одне запитання, яке нас в чаті так ну, не обговорювалося, але ми доносили один одному інформацію. Велика кількість дітей мають логопедичні проблеми. І вчителям важко справлятися з цією питанням, оскільки дітей в класах немало, а, на жаль, з кожним роком цих дітей стає все більше і більше. Логопедів, я так подивилася по опитуванню, знову ж таки, в школах фактично немає. Що ваші поради? Так, на жаль, констатуємо такий факт, що з кожним роком збільшується кількість українських школярів з вадами у вимові. Як вчителю початкових класів я можу тільки рекомендувати використовувати різні завдання, які сприятимуть розвитку артикуляції, вимові певних звуків, розвитку дихання і так далі. А однак тут треба фахівець. Треба звертатися, треба працювати з батьками, щоб батьки зверталися до логопедів. Бо це така це специфічний вид роботи, і треба доносити до батьків його необхідність. Оксана Вікторівна, ми дякуємо вам. Я хочу подякувати кожному присутньому вчителеві, наставнику, тому що це всі люди великої душі, великого серця, великої праці, які присвячують, скажімо, більшу, я думаю, частину свого життя нашим маленьким українцям. Тому всім дякую. Нагадую ще раз, що наступне заняття буде на наступну середу о 16-й годині, і Оксана Вікторівна розкриє вам наступну тему. Оксана Вікторівна.